церемонії пройшов традиційний парад країн-учасниць. На арену вийшла 91 збірна. Синьо-жовтий стяг України несли олімпійський чемпіон з фристайлу Олександр Абраменко і срібна призерка юнацьких олімпійських ігор з фігурного катання Олександра Назарова. А в кінці дійства, за традицією, було піднято олімпійський прапор і запалено вогонь Олімпіади. Для України ігри вже розпочато. Дебютне змагання, в якому стартували українські атлети, командний турнір з фігурного катання. І до нашого ефіру ми долучаємо Вадим Гуцай долучається до нашого ефіру, міністр молоді і спорту України. Пане Вадим, добрий день. Доброго дня. Доброго дня. Доброго дня, пане Вадиме, і ну дійсно доброго і добрих подальших днів, перш за все. Але чого це таке банальне з одного боку, так, журналістське запитання, чого очікувати від, але в даному випадку ну воно реально актуальне, з яким настроєм, з якими прогнозами ми от вступаємо зараз в цей олімпійський бій, на що націлені, на які медалі, в яких видах спорту? Настрій бадьорий. Я усіх вітаю з відкриттям 24-х зимових олімпійських ігор. Це дуже важливе змагання для всього світу. В такі складні часи, як зараз відбувається ковідний час. Що ми очікуємо? Очікуємо, по-перше, щоб всі наші спортсмени були здорові. Тому що ви бачите, як складно виступати на олімпійських іграх зараз. Як ми маємо... Ну, як весь світ, спортивний світ на Олімпійських іграх, в кожної команди є позитивні тести. І для нас дуже важливо, щоб всі спортсмени пройшли змагання з мінусом, як говориться. І для мене дуже важливо, щоб наші спортсмени, які готувалися, хто готувався все своє життя, хто готувався 4 роки, хто готувався 8 років, щоб вони гідно представили Україну, щоб вони були в топі. Для нас дуже важливо, щоб, по-перше, вони входили в фінали і потім вже боролися і були конкурентоспроможними за медалі. Ну, а конкретніше, де в нас ну такі сильніші позиції, а де ну от бажано там тренери будуть казати, ні, підтягнись, давай, збери усі сили і так далі? Ну, ви знаєте, що завжди на кожній олімпіаді ми розраховуємо на біатлон. Так, був невдалий сезон, ми бачимо по змаганням, але все ж таки ми розраховуємо, що Олімпіада – це такі непередбачені змагання, і така у нас команда потужна, і є і олімпійські чемпіонки ще з 2014 року, тому ми сподіваємось і будемо вболювати за біатлон. Звісно, будемо вболювати і за фристайл, за Олександра Абраменка, нашого олімпійського чемпіона, та за молодих спортсменів, тому що хочу зазначити, що Олімпіада – це змагання для молодих спортсменів. І на той Олімпіаді у нас було 2 спортсмена на Олімпійських іграх з фристайлу. Зараз у нас 5 спортсменів. Я хочу подякувати тренеру Енвера Аблаєва, який професійно працює. І ми бачимо результати. Але ми сподіваємося, буде ще на інші види спорту. І у нас там, на жаль, був з позитивним тестом Михайло, ну, син Михайла Гераскевича. З скелетону. І ми будемо тримати кулаки, тому що він входить в таку десятку. Є. Ви знаєте, це Олімпіади, і це непередбачені змагання. Ми багато разів бачили, коли спортсмени займають не перші місця, а на Олімпіаді приїжджають і повертаються додому з медалями. Тому, пане Вадим, а от ви згадали про ковід, так, як він впливає на Олімпіаду. Нам він може якось зіграти на руку? Тому що от в Австралії, на Australian Open, власне, ковід зіграв такий трошки роль у тому, хто ж отримав приз, хто ж отримав кубок. Можливо, нам на руку десь в якомусь спорті вибили суперників. Дай Боже, щоб нам допомогло якась вдача, тому що це дуже важливо. Ви ж розумієте, що вдача нам дуже потрібна, і будемо розраховувати, що десь якісь лідери захворіють або щось. Ну, ви знаєте, так не потрібно бажати, тому що це спорт, і потрібно, щоб він був чесний і відвертий, і щоб все відбувалося чесно. Тому, якщо буде вдача на нашому боці, то, дай Боже, і ми будемо мати медаль.
Пане Вадим, і ще от не можу запитати вас такі трошки серйозніші і політичні речі, так? Був напередодні вже скандал про те, що українських і російських фігуристів розташують поруч під час командних змагань. І згадуючи попередні там змагання і скандали, пов'язані з українськими і російськими спортсменами, чи були якісь інструкції, спеціальні вказівки для наших спортсменів щодо от поводження з російськими спортсменами, з російськими засобами масової інформації? Я хочу зазначити, що спорт завжди був і буде поза політикою. Є просто не інструкції, а рекомендації, щоб уникати якихось конфліктів, яких провокацій. Наприклад, то, що там з фігурним катанням вони їх розташували поруч. Ну це тому, що англійськими буквами вони стоять поруч, і за нами йдуть американці. Ну тут нічого не це олімпійські змагання, це такі умови, це такі правила, і все проходить на олімпійських іграх за правилами. Але спортсмени знають, що не обійматися і російським медіа бажано інтерв'ю не давати. Ну ми розмовляли зі спортсменами, щоб вони контролювали себе, контролювали такі ж емоції. Ну щоб вони знали, що як потрібно, що потрібно робити. Ну і останнє, напевно, який призовий фонд, скільки за золото, за срібло, за бронзу передбачається виплат нагород фінансових? За золоту нагороду, як було і зараз, 125 тисяч доларів, за срібну нагороду 80 тисяч доларів і за бронзову нагороду 55 тисяч доларів. Отримують наші спортсмени і отримують тренери. Пане Вадиме, ну успіху і вам, і нашим спортсменам, тільки перемог, тільки яскравих виступів і якомога частішого здіймання українського прапора. Дякую, дай Боже нам допоможе. Дякую вам. Вадим Гуцайт, міністр молоді і спорту України, був із нами на зв'язку.